Сану Судан господарі. Будемо починати саме з неї. Зараз Молдан Чернівський пробуває на місці голкіпер. Кінгу переводить футбось. Проти 70-та, наступний поєдинок сьогодні ще ігровому дні. Поки що лідер момент, Максимуса, удар, забирає голкіпер Кінгу. Кидає вперед. Хороший момент, ліворуч. Додає на партнера, удар! Не забиває зараз у нас Кінгу. Момент у Кінгу! 1-0 стає рахунок, Сахун Кирило виводить свою команду вперед. Момент, не забивай, Сакун. Максимус. В атаці простріл 1-1. Стає рахунок. Ось так Максимус. Максимус. Порятує свою команду. Сакун! 2-1 Кінгу попереду. Ось так знову дають Кирилу пробити. Ну і той порятує свою команду. Зараз Сімашко, праворуч можна віддати переведення, забивати потрібно, 2-2. Ярослав Сімашко. Чудовий вихід зараз Сімашко, праворуч можна віддати. Перехоплення чудово, зараз можна пробивати. Влучає свого гравця Кінгу. Такує. Удар вийшов. Брання Павло. Павло проворочив Сакунати. Підліву Павло. Суханов рятує свою команду, але другим темпом Марченко. Сакун. Перевернення вперед. З дальньої дистанції пробуває Олег. Козак проти нього. Наста на партнера, потрібно пробивати. Тіка! І зараз Сімашко на партнера. Удар! Поперечин. І м'яч. Простріл! М'яч сіці! Ну, а чи не було там порушення? Ось це цікаво. Шевінський! Вище воріт.
Хороший удар без перехопання Кирила. На Павла, Павлов є далі 3-1 вихід, потрібно забивати такі моменти. Нас забиває Кирило Сакун. Зараз вже йдуть максимально всіма силами. Удар! Рятує кіпер команди Кінгу. Удар Максима. І забиває. Забиває провол. 4-5 стає рахунок. Дубль оформлює Макс. Удар. Чами. Ну і поєдинок завершено 4-5.